Прилет. Еще. Ворог знову атакував Україну ракетами та безпілотниками. Мішені терористів – мирні люди. О 4:30 російські нелюди поцілили у місто Умань. Боже мій. Одна з ракет влучила в житловий 9-поверховий будинок. Ми всі в крові, я не знаю. Всі стекла вибило. Тут спали діти. Добре, що ми всі живі. Вороже залізяча практично знищило цілий під'їзд висотки. В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, 109 осіб, 46 квартир, 27 повністю знищений. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько 300 чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба. Внаслідок терористичного удару загинуло щонайменше 10 мирних жителів, серед них дітки, чимало поранених. І під завалами ще залишаються люди. З-під завалів ми врятували 17 чоловік, із них троє дітей. На даний момент із них 9 осіб знаходяться в лікарні. Руйнувань у місті Умань зазнало близько 10 висоток. Кожну квартиру ми маємо зайти для того, щоб пересвідчитись, що немає або поранених, або загиблих. В Умані оголошено триденну жалобу за загиблими внаслідок російської агресії. У Дніпрі обстріл терористів також забрав життя дитини. Росіяни вбили 2-річну дівчинку та її маму. А це – наслідки влучання уламків російського металобрухту у багатоповерхівку на Київщині. Загалом рашисти випустили по Україні 23 ракети. 21 з них ліквідували наші оборонці.